Бажаю здоров'я! Це продовження серії відео про фізкультуру, якщо можна так сказати, на війні або під час війни, направлена від цивільного життя до військового. І в першому випуску я розказав, показав, як виконувати комплекс пробудження. Той невеличкий, дуже простий, але дуже ефективний комплекс після того, як ви прокинулись. І якщо той комплекс, той набір дій для вас був вже екзотичним, то що й говорити про набір вправ, про які буде йти мова сьогодні. Це набір вправ з дихання. Дихання дуже важливе. І сьогодні я хочу надати вам інструмент по диханню активуючому. Якщо так говорити, то є дихання активуюче, очищувальне і є седативне. При тому всьому, знаючи, в яких умовах інколи доводиться жити, налаштовувати побут і воювати, і що при цьому, чим харчуєшся, в яких умовах, і як це впливає на загальний стан кишково-шлункового тракту, а тим самим і на біохімію, і на психоемоційний стан, то бажано, щоб боєць міг оволодіти простими методами підрівнювання саме цих процесів. І можна зайти також і через дихання, якщо інші можливості не дозволяють покращити харчування, режим і так далі. А на війні це не завжди або й навіть завжди неможливо. Тому сьогодні про активуючі дихання. Буде 4 основних блока, також займає небагато часу, що дуже важливо саме для нашої сфери існування, для військової. Отже, сьогодні про активуюче дихання, яке налаштовує роботу кишківника. А ми знаємо, а може і не знаємо, але скажу, що дехто вважає, що кишківник – це наш другий мозок, друга нервова система, яка впливає на абсолютно всі процеси не тільки в біохімії організму, а і в психоемоційному, психовольовій складовій. Тому підрівнювати її можна також і через дихання. Що ж, розпочнемо, і мені знову доведеться показувати все, демонструвати, будучи от в такому одягу. Перше, з чого починається, бажано починати всі вправи дихання, це саме з того комплексу пробудження, який був в першому випуску, так як ми розминаємо всі дихальні м'язи, готуємо їх до дихання. 5 хвилин на комплекс пробудження, 5 хвилин на дихання. Спробуйте і побачите, наскільки змінюється ваш стан, ваше відчуття себе у вашому ж тілі. Отже, 4 блоки. Перший – це повне дихання, другий – один з комплексів, який завершується завжди вакуумом, вправою для підтримки тонуса кишківника. Другий – також дихальна якась вправа, також другий комплекс завершується вакуумом. І третій дихальний комплекс – це імпульсне видихання, який також завершується вправами на підтримання тонусу кишківника. Розпочнемо. Перше – повне дихання. Для чоловіків воно природнє, тому що зазвичай чоловіки дихають животом, ну, умовно. Звісно, купол діафрагми відходить вниз і наповнюється низ легенів. Жінкам зазвичай доводиться привчатися до такого способу дихання. Отже, повне дихання заключається в тому, що ми наповнюємо наші груди, спочатку низ легенів, умовно дихаємо в живіт. Наповнюється низ легенів, потім роздихується, розширюється грудна клітина, при цьому не позбавляючи повітря, яке зайшло вниз легенів, і аж до ключиць, доки не відчуєте, що повітря аж до ключиць дійшло. Потім можна і потрібно зробити невеличку затримку, розподіливши всі шари повітря, як в одній кулі. Затим ми повільно видихаємо. Бажано, щоб видих був через стиснуте горло або стиснуті зуби. Ну, не затискати, а
шипляче дихання. У йогічній практиці це називається уджаї. І видих має бути бажано довше, ніж вдих. Розпочнемо. Три таких вдихи і видихи. Перерозподілили і видих, повільний видих, видих, видих. Повний видих. Ще два рази так. Перерозподілили і видих, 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 видих. Умовно розправляємо легені. Ще раз. Є. Першу частину зробили, роздихались. Друга частина буде штучне або з силою дихання животом або навіть низом живота. Під пупком, пальців зотри нижче, називають так деякі спеціалісти, така кашляюча м'яза. От коли ви кашляєте, буває інколи звідси. То зараз, задіюючи цю м'язу, нам потрібно буде спричинювати видихання. Видихання з розслабленими м'язами плечового поясу, грудної клітини і м'язами обличчя. При цьому видих у нас штучно силою. Видихаємо тільки животом, якби витискаючи, піднімаючи купол діафрагми вгору, і вона буде витискати повітря. А от вдих має відбутись автоматично, тобто без зусилля. Так, 30 разів. Є. Зробили. Після цього робимо вдих-видих з розкриттям грудної клітки, тим, що розводимо руки через сторони, розкриваємо, плечі не здіймаємо і загортаємо до себе. Всередину зібралися. Руки до живота. Знову вдих і видих, вже живіт розслабивши. І зараз робимо наступним чином. Повернусь боком, щоб показати, як воно виконується. Вдих. Грудною кліткою видих, розслабили живіт, розслабили. І тепер потрібно, підпираючи на стегна, затримавши дихання, підібрати живіт аж до хребта, тим, що ви розширите грудну клітину. Тим самим живіт підбереться, діафрагма підніметься вгору, і у нас буде в тонусі кишківник. Отже, видих, вдих. Вдихнули, видихнули. Вдих, видих. Наступна дихальна вправа, її ще в йогічній практиці називають ковальські міхи або бхастріка.
Полягає вона в тому, що якщо в першому варіанті ми робили з зусиллям видих, то в даному випадку ми будемо з зусиллям і видихати, і вдихати, як ковальські мехи. І приготувалися 30 разів. Вдих через носа, видих через стиснуті зуби, губи. Приготувалися, починаємо. Видих. Завершили, руки через сторони, вдих. Відслідкуйте, як змінився ваш стан. Таким чином ми тренуємо і кровоносну систему, і судинну систему бонусом. Прослідкуйте, дехто може відчути запаморочення. Зупиніться, приведіть себе в норму, і знову ми виконуємо вакуум. Видих, підбираємо. Вдих. Так, на затримці ми можемо робити самомасаж капсул внутрішніх органів. І останній, третій блок дихання – це дихання з імпульсним видиханням. Виглядає таким чином. І так 12 разів. Завершили, руки через сторони, вдих, видих. І от після цього, після третього блоку дихань, вакуум, вже ми додаємо те, що живіт не тільки підібраним залишається на затримці, а ми переміщуємо, полощуємо, розслабляти будемо і підтягувати на затримці. Показую. Вдих і видих. Все, отака от екзотика. Якщо робити це регулярно, то в принципі весь комплекс пробудження і дихання, саме очисне, активуюче, буде займати у вас 10 хвилин, але відчуйте, спробуйте хоча б раз, і ви зрозумієте, наскільки змінюється стан. Відчуйте себе в своєму здоровому тілі. Все, кому цікаво, до зустрічі в наступних серіях цього циклу випусків.